Рома Тору і бурні дитячі емоції. На вихідних в Олуковську допоможну школу-інтернат завітали байкери. Вихованці, стомлені достатково ізолюваним режимом пандемічного періоду, чекали гостей з такою щирою нетерплівістю, що їх радісне хвилювання передалося усім, у тим ліку і нашій здимочній групі. До назначеної години ікс некілька хвилин. Хлопчики і дівчинки прислуховуються, чи не чувають гул моторів, і раз по раз бігають до воротів перевіряти, чи не їдуть гості. Кожен хоче зустріти байкерів першим. І ось, навіть крихи раніше, чим чекали, з кінця вулиці роздається рокот мотоциклів. В Олуковській допоможній школі-інтернаті виховується більше 120 дітей. 85 з них – сироти, у тим ліку соціальні. Це значить, батьки у їх є, але тільки номінально. Коли почав лютувати коронавірус, установа прийом гостей і проведення мероприємства обмежувала. Хлопчики і дівчинки, позбавлені батьківської пещоти, на цей час залишилися бодай що без криниці позитивних емоцій. Ні їм нікуди нельга, ні до їх. Тому приїзд байкерів став подією года. Вони завжди приїжджають в день защиты детей 1 июня. И мы их ждали очень, но сложилась такая эпидемиологическая обстановка, что просто нас никто не посещал, и мы не могли никуда выезжать, массовые мероприятия не проводились. Поэтому наши дети ждали байкеров целое лето. И сегодняшний приезд для них огромный праздник и долгожданный праздник. Самое радостное – покататься на мотоцикле. Те шмат детей могут похвалиться тем, что ездили на саправдном Харлее. Але тут нема места заздрости. За хлопчиков и девчонок, яких и так покрылся лёс, в этот день можно было только щиро радоваться. До речи, байкеры покатали всех без выключения, да и не по одним разе. А еще на харлеях можно было навод танцевать. Самі байкери, мотоциклісти клубу «Харлі Девідсон», кажуть, що так само заражаються добрими емоціями від дітей. До їх вони приїжджають уже третій год запар. Стараємося якось по мірі сил допомогти дітям, привезти якісь подарунки, якось їх, не знаю, якось розвеселити їх, що ли. Ну, поки якось так виходить у нас. Даже в это непростое время. Байкеры імкнуться не только подарить детям добрый настрой, але и допомогчу установе материально. У попередние годы привозили ложки, тумбочки и постельную белизну. Все это притягнули комплектовать школу интернат меблей. У покоях, дякуючи им, з'явилось 20 новых ложков. Мотоциклисты обещают, что завитают до детей в наступном годе с подарунками и жаданием сделать життё хлопчиков и девчонок крыху больше светлым. Марина Северьянова, Ганна Корольчук, Василий Сипцов, телерадио, компания «Гомель».